Ну що ж, любі друзі, а ви на каналі Будні Агри. Сьогодні дуже файно, дивіться, як гарно посходила кукурудза. Зараз працює маніту. Той, слухайте. Ось. Так що, дорогі друзі, сьогодні на 105 гектарів, дивіться, яка гарна кукурудзка. Ось. Природа класна. Ось, рум, кун, нормально, взагалі, чітко розкидує. Ось, маніту все, як має бути. Побачимо зараз, як це працює. Ось, кукуруза, супер. Вегетація, листочки вкладаються. Що ж, любі друзі, канал Будні Агро далі продовжує. Бачите, кукурузка суперова, кукуруза взагалі класна. Вегетація прийшла успішно. Ож, сонце заходить, взагалі класна погода сьогодні. Ось дивіться, які рівненькі рядочки, оце супер, мене радує. Ось вся техніка, все вищується вперед. Але файна природа, правда?